Всім привіт! Мене звати Руслан. Ви на каналі Борода Гейм Реінкарнація. І сьогодні знову ж таки граємо в Cover Fire. Проходимо третій епізод. І в нас, якщо я не помиляюся, восьма місія. Так, ну що, давайте подивимося. У мене трішки прокачка відстає. Має бути складно. Поки не відчуваю. Снайп. Біда. Вже ні. Наче дуже легко. Хоча мені написали, що не вистачає. Типу, моя сила героя значно слабіша, ніж сам за місію, яка потребує значно більших зусиль. Є. А це ми для автівок, да? Я даремно. Мабуть, да. Хто? Бачу. Туди. Є. Ні! Там було 100% влучання. А що мені ще потрібно робити? Ще буде авто? Я наче всіх убив, ні? Вон це буде. Самі долари. Так, 10-та місія 3-го епізоду. Тяжкість нормальна. Є таке діло. Релодим зразу. Там можна хед. Мені здається, там було ненормально. А максимально хардово вони не вмирають. О, нормально. Погано. Встиг. Думав, не встигну з останньою гранатою. Я відкритий просто під всіх. Мені буде дуже боляче. Та скільки їх там буде, чуєш? Ну це я щас ще й помру. Хаєшку можеш дати? Супер. Це треш. Я тричі прожав хає. Просто не дає. Нормально. Оце підфартило просто. А оце ні. До речі, не знав, що якщо завчасно збити хає, то можна їх же і задамажити. Щось новеньке. Я сподіваюся, в мене базука буде. Що, мені пушки потрібно збивати чи що? Окей. Так, є таке діло. Але мене зараз уб'ють інші. Ну я так розумію, він більше не буде в мене стріляти чи що?
Там ще дрони якісь лазять. Що за дрони?